Як часто ви буваєте на Хортиці? Фахівці кажуть, перший етап великої реконструкції зробить знакові об'єкти острова по-справжньому зручними та доступними. А отже, вони приваблюватимуть значно більше туристів. Потужний темп робіт, що наразі ведуться на козацькому колі в Музеї історії Запорізького козацтва та на пагорбі Єдності, відзначила і перша леді Олена Зеленська. Каже, розбудова Хортиці – унікальний для України досвід. І мені здається, що кожна глобальна ініціатива, кожен глобальний шлях складається з маленьких прикладів. Цей приклад не маленький, цей приклад великий. Якщо нам вдасться зробити цей острів, який притягує, таким, що притягує всіх, і хто і всі можуть до нього приїхати, бути на ньому, відпочивати, торкатися нашої історії, нашої культури, нашої природи, то мені здається, це буде найкращим прикладом для того, що можна наслідувати. Масштабні зміни на Хортиці розпочалися цього року. Вони стали можливими завдяки спільним зусиллям держави, обласної влади та бізнесу, що опікується регіоном. Завжди «Імединвест» і «Запорожсталь» націлені на те, щоб максимально улучшати обстановку в ареалі своїх працівників, тобто там, де ми живемо. Поэтому вот здесь важен этот проект, потому что он идет совместно с государством, и это вот пример того социального партнерства государства и частного бизнеса. Державною програмою реставрації наразі охоплено півсотні історичних та культурних об'єктів по всій Україні. Проте позитивний досвід державно-приватного партнерства у Запоріжжі збираються розвивати і надалі, бо ж певнять, надто довго заповідник чекав на своє друге дихання. В планах будівництва музею човнів. Так що, в принципі, дуже сподіваюся, що, як я кажу, у реставрації початок, кінця у неї немає, тому що цей процес фактично це не просто збереження культурної спадщини, але й передача майбутнім поколінням символів, яким може пишатися ця країна. Цього року планують завершити реконструкцію козацького кола та пагорба. Частину робіт виконують і в музеї. Замінять аварійний дах та відремонтують стіни і фасад. А вже потім перейдуть до самого серця – експозиції. Облаштують пішохідні та веломаршрути. Паралельно із будівництвом ведеться інформаційна кампанія, адже готові об'єкти мають побачити якомога більше туристів. И мы уже видели сегодня примеры новой навигации. Во-первых, это уже с включением нового бренда «Хортицы», разработку которого обеспечил в рамках государственно-частного партнерства «Мединвест». То есть именно «Мединвест» профинансировал работу дизайнеров, которые сделали совершенно фантастические бренд-систему и новое лого. Это очень важно, потому что у Хортицы появился голос, появилось лицо, которым остров может разговаривать с потенциальными туристами, с аудиторией не только здесь, в Запорожье, но и по всей Украине, и даже в мире. Місце сили, яке має унікальну природу, історію та, зрештою, потужну енергетику, нарешті стане доступним для кожного. Людям із візочками, родинами з дітьми і туристам похилого віку. Зручні умови тут створюють і для людей з інвалідністю. І для всієї нашої компанії, для колективу «Запорожсталі», які живуть і працюють в цьому місті. Цей проєкт дуже важливий, тому що він є символом міста, і з ним зв'язано дуже багато памятных и знаменательных событий. То есть изменение вот всей инфраструктуры позволяет открыть этот остров и нам, и жителям страны, и гостям страны тоже. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5.